Всеукраїнські спортивні змагання шкільних ліг пліч-опліч тривають на Вінниччині. На проєкт зареєстрували рекордну кількість команд – понад 2000. На цих змаганнях школярі себе проявлятимуть у баскетболі, волейболі, футзалі, чарлідингу та на інших спортивних орієнтуваннях. Від сьогодні починається другий етап проєкту. На початку березня будуть змагатися територіальні громади уже на районному рівні. У травні мають відбутися обласні змагання, переможці яких представлятимуть Вінницьку область на всеукраїнському рівні. Участь у відкритті взяли дві баскетбольні команди з Калинівської громади, зігравши у товариський матч з БК «Вінниця». Спочатку команди в школах грають, потім на рівні територіальних громад вже вони між собою на районному рівні змагаються, потім йде обласний рівень, і це вже наші будуть представники на всеукраїнському рівні. Після сьогоднішнього відкриття починається другий етап, будуть вже змагатися територіальні громади на районному рівні. Це початок березня, ми побачимо їх фінали. І потім вже в травні ми побачимо обласні змагання і вже будуть переможці, які будуть представляти Вінницьку область на всеукраїнському рівні.